Доброго ранку. В Україні 9:00. На інтері свіжий випуск новин. Для вас працюю я, Анна Панова. Влада Туреччини знову пішла на силовий варіант. У ці хвилини спецназ увірвався у саме серце протесту у Стамбулі. Сотні правоохоронців прорвалися крізь барикади, зведені протестувальниками, і зайшли на площу Таксим. Вони розганяють людей сльозогінним газом та водометами. Противники уряду займали цей майдан понад тиждень. Вони і зараз намагаються втримати оборону, захищаючи наметове містечко. На цих кадрах видно, що в ці хвилини відбувається на площі Таксим. Нагадаю, ще вчора ввечері турецький прем'єр Реджеп Ердоган запрошував протестувальників до діалогу. Зустріч планували на середу. Ще одну європейську країну затопило. Від повені потерпає зазвичай сонячна Іспанія. На півночі країни у провінції Наварра вийшла з берегів річка Арга. Одне місто вже підтоплене, у сусідніх поселеннях вода вже стоїть на вулицях і ось-ось добереться до житлових будинків. Місцеві жителі спантеличені. Кажуть, ще ніколи в їхньому регіоні не було таких паводків. Я прожив тут усе життя і ще ніколи річка не затоплювала наше місто так сильно. Я змайстрував на порозі будинку загородження, але воно виявилося замалим і вода прорвалася всередину. Висока вода не відпускає Центральну Європу. Найгірша ситуація зберігається на півночі Німеччини, де напередодні прорвало дамбу. Річка Ельба затопила десятки міст і селищ. Протягом наступних кількох днів в країні очікують нових повеней. Паводки можуть зміститися до Нижньої Саксонії. Там терміново укріплюють дамби. Волонтери допомагають зводити додаткові загородження на берегах річки. Повені у Центральній Європі тривають уже понад тиждень. За останніми підрахунками загинули 19 людей. Торнадо обрушився на американський штат Кентукі. Постраждало 4 людей. Сильний вітер пошкодив кілька будинків, лінії електропередач та повиривав із корінням дерева. Смерч приніс із собою зливи. Через дощ затопило одну з церков. Раніше від двох руйнівних торнадо постраждав штат Оклахома. Він забрав півсотні життів. А Сімферополем пройшов смерч. Він виник поблизу місцевого аеропорту і протримався 14 хвилин. Але збитків ні литовищу, ні прилеглим територіям не завдав. Воронка навіть не досягла землі. За словами синоптиків, смерч – доволі рідкісне явище для кримської столиці, але цього року фахівці обіцяють таке видовище іще не раз. Це вже другий смерч за останній тиждень. 4 дні тому його бачили мешканці міста Южне на Одещині. Негода сьогодні пройдеться Україною, оголошене штормове попередження. У західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській, місцями в Київській та Чернігівській областях метеорологи обіцяють грози. На заході країни можливі сильні дощі, подекуди град та шквали, 17-22 метри за секунду. Також у найближчі два дні на річках басейнів Сяну та Дністра очікується підйом рівня води до 1,5 метра. Тисячі будинків в Україні в найближчі роки можуть стати аварійними. Про це попереджають експерти. Стосується це насамперед 5-поверхових панельок масової забудови 60-х років. Їх зводили майже одночасно, і так само одночасно вони можуть стати непридатними для життя. Люди, що живуть у цьому будинку, бояться за своє життя. Подивіться, ну, тріщать балкони. Откуда я знаю, що він не обрушиться? П'ятиповерхова панелька, таких в Україні тисячі. Термін експлуатації вийшов майже 10 років тому. Дах тече, підвал заливає. Та найголовніше, панелі пропускають холод і навіть воду. Стики, от ви ж бачите, стики. Другий раз, от якщо дощ забиває, на п'ятому етажі сусіда залило ту кухню. У відкритих щілинах ржавіє арматура, панелі розхитуються. Вони знашуються, і чим далі ми не будемо вмішуватися в цей процес, то наступить критичний момент, так? Коли вони просто почнуть валитися. Оптимальний варіант – просто знести такі будинки. Програма вже давно розроблена. Будують багатоповерхівку, туди переселяють людей з панельного, їхній будинок зносять і на його місці зводять нову висотку і так далі. Але програма не працює, немає грошей. Немає їх і на повну реконструкцію. Її зробили лише в кількох панельках на всю країну. Ось одна з них. Стіни покрили пінопластом, поміняли усі труби. Був дом холодний, був сирий, стало намного теплее і сухіше. Реконструювати застаріле житло обіцяли практично усі уряди, але віз і нині там. У Міністерстві регіонального розвитку кажуть, для цього виділяють 3,5 мільярди гривень. Це піде прежде всього на ті дома, які требують капітального ремонту, які ще можна спасти. І коли ця програма заработает, а я уверен, що вона в цьому році вже почне працювати, от тоді ми можемо спасти житло і ми зможемо забезпечити людям безпечну експлуатацію і проживання в цих домах.
Оскільки експерти говорять, щоб вирішити проблему, потрібна масштабна державна програма і політична воля, а їх поки немає. Максим Рлапов, Геннадій Нікієнко, новини, телеканал «Інтер». У новій будівлі парламенту Грузії в Кутаїсі обвалилася частина даху. Аварія сталася через пошкодження пожежної труби, із якої ринув сильний потік води. Ніхто з депутатів та працівників парламенту не постраждав. Зараз там триває ремонт. Зростає кількість загиблих в індійському місті Мумбаї, де напередодні обвалився житловий будинок. Рятувальники знайшли під уламками тіла 4 людей. Продовжують розбирати завали. Під ними можуть бути заживо поховані до 100 мешканців. Саме стільки людей було всередині в момент обвалу, свідчать сусіди. 5 поверхів будинку обвалилися за лічені хвилини. Причина поки що невідома. Утім, такі випадки в Індії не рідкість. Будинки зводять із порушенням норм, а потім ще й мешканці без узгодження добудовують цілі поверхи. Я був у гостях у друга у сусідньому будинку, коли раптом почули гучний гуркіт. Ми одразу подумали, що стався вибух, та коли пил осів, побачили, що це обвалився будинок. У Підмосков'ї горів торговельний центр. Ніхто не постраждав, усіх клієнтів та працівників вчасно евакуювали. Очевидці кажуть, пожежа почалася з урни біля піцерії і швидко охопила стару будівлю. Місцева преса звинуватила пожежників у недолугості. Ті поливали будівлю лише знизу, а горіли мансарда та дах. Та й гасили лише одним бранспойтом, хоча машин було 6. У Сполучених Штатах аварійно сів літак через інформацію про бомбу. Невідомий сповістив про замінування телефоном. Пасажирський лайнер миттєво скерували у найближчий аеропорт до міста Фенікс у штаті Аризона. До місця посадки його супроводжували винищувачі F-16. Там на лайнер вже чекали правоохоронці з собаками. Усіх 143 пасажирів терміново евакуювали. Літак стоїть подалі від терміналів та робочих злітно-посадкових смуг. Зараз його перевіряють. 20 унітазів з'явилися в центрі кіпрської столиці, просто перед входом до Центрального банку Кіпру. Їх виставив місцевий митець, щоб висловити своє невдоволення урядом країни та банківською системою острова. Ці туалети виготовлені з гіпсу, спереду мають вигляд звичайних унітазів, а ззаду нагадують надгробки. Автор хотів показати, куди діваються гроші людей і куди котиться економіка країни. Я зробив цю інсталяцію, протестуючи проти банківської системи Кіпру, але перехожі по-різному реагують на неї. Це не страшно, кожен має право на особисту думку. Наречені кинулися навтьоки від буденності і побуту. В Естонії відбувся щорічний забіг жінок у весільних сукнях. У цьому конкурсі беруть участь не лише дівчата, які щойно вийшли заміж, але й ті, хто вже давно одружений або лише шукають свою другу половинку. Єдина умова – усі мають бути у білих святкових сукнях. 50-метрівку пробігли десятки молодиць. Серед них було чимало росіянок, адже змагання провели в місті Нарва біля кордону з Росією. Это ошибочное мнение, что наши невесты убегают от женихов. Нет, они бегут от забот, от хлопот, от рутины, которые поглощают, поглощены в эту рутину. А бегут, да, на праздник для девушек в течение всего дня. Фотосессии, дефиле, положительные эмоции, улыбки горожан. Змагання, яке провели третій рік поспіль, уже стало візитівкою Нарви. Місто також відоме старовинним замком 13 століття. Саме під його стінами бігали наречені. Здивувати світ бурштиновою мозаїкою. Українські майстри везуть свої роботи до Баку. Там пройдуть дні української культури. Дерево бута та гранатове дерево виконані за орнаментами ханського палацу азербайджанського міста Шахі. Тому саме ці витвори українських майстрів їдуть до Баку. На створення кожної з них майстри витратили приблизно по півтора місяця. Бурштин для викладання мозаїки брали з родовища Володимирець Східний у Рівненській області. Після подорожі сходом обидві мозаїки повернуться до України. Якось треба зачепити, показати, що Україна має теж надра багаті. І, звичайно, вугілля не повеземо. А бурштин, як сонячний камінь, він дуже цікавий, він дуже статусний. І тому потрібно його показувати в таких різних мистецьких дорогих проєктах. Нехай мозаїка вашого дня складається лише з позитивних емоцій та радісних подій. Свіжих новин чекайте у випуску о півдні. А моя інформаційна місія на сьогодні завершена. Побачимось завтра.